будь ласка, яке ваше враження від візиту сьогоднішнього до міста Южного і Одеського припортового заводу? Ну, про припортовий завод я вже говорила. Що сказати про місто Южного? Я дуже здивована тим, що десь в світі змогли збудувати комунізм. Ну, нехай не комунізм, соціалізм в самому хорошому розумінні цього слова. Місто дуже соціальне, місто розвивається, місто живе. Не так легко побачити нас в Україні такі міста, коли громада організована, коли дійсно щось робиться, коли цей результат видно. І боюся наврочити, да? Боюся розказати про це місто десь, бо таке враження, знаєте, є рай на землі, такий невеличкий рай в Україні, якщо до нього доберуться, то загадять весь цей рай. Просто хочеться сказати, щоб училися от, в такої громади, як в Южному, да? Щоб вчилися в такого міста, щоб вчилися управлінню. Менеджменту в таких от міст, які отак розвиваються. Я вам хочу тільки побажати щастя, тому що просвітлюю вас достатньо багато є, все решта зробити своїми руками. Я дуже вдячна жителям міста за підтримку, яку ви надавали мені, коли я сиділа в в'язниці. Рада була відвідати ваше місто, щоб сказати вам особисто дякую. Не знаю, що ще сказати. Живіть. Живіть, бо як вам там написано хлопців, атошників на прапорі, життя в кожному ході. Кожному здоров'ю, тому живіть, наповнюємо. Скажіть, будь ласка, ви зараз їдете до Києва, ви знаєте, які проблеми у нас, особливо на Одеському припортовому заводі, в зв'язку з тим, що газ, кількість газу зараз на Одеський припортовий завод дають менше, погрожує, що це не відключить. Тобто, що ви можете в цій ситуації, як ви можете вплинути? Хороше питання, що я можу в цій ситуації. Я всього лише 1450 депутатів. Дуже неоднозначне питання, його треба вирішити так, щоб не прогадати. Теж дуже тонко і обережно треба підійти, тому що не знаєш, як буде краще. Щоб не зіпсувати, перше, чим я буду перебуватися при прийнятті рішення, коли буду переконувати інших народних депутатів в прийнятті якогось рішення, це щоб не нашкодити. Ви і так досить добре тримаєтеся, і так люди працюють, ви... Ось щоб не стало гірше, тому що можна зробити будь-що. Ну, звичайно, я за те, щоб залишалося все державним, і щоб залишалося все не державним, як в плані влади держави, так? А саме залишалося народом, народу України. І якщо є громада, от южан, так, і вони тримаються все, то це повинно бути їхнє. Ніколи не знаєш, який хазяїн прийде, що він завтра зробить. Багато заводів приватизовуються просто для того, щоб порізати, вивезти, викинути. Тому тут важко сказати, але, звичайно, питання із самою державністю в Україні, яка просто відсутня, їм би ще повчитися от, саме в керівництві цього міста, то дуже важко прогнозувати, що буде підтримка заводу, буде газ. Да? Не знаю, що їм сказати це питання, але будемо надалі співпрацювати от, з керівництвом заводу, з керівництвом урядом вашого міста, будемо думати, що... Ви коли сюди їхали, у вас які були настрої, який був, налаштування ваше? Та ніякого особливого. Я їхала подивитися, я просто сподівалася, ну як, сподівалася, вже просто звикла по Україні бачити такі картини зубожіння. Просто повернулася від Луганської області, да, де підхід людей такий, що от, влада нам нічого не дає, у нас нічого немає, ми самі бідні і все таке решта. Насправді самі просто, напевно, нічого не робить. Я хочу запитати, що тут дала влада більше, ніж тому Луганську або Донецьку. Да? Та нікому не дала влади більше. До 25 років. Просто тут чомусь сміють хотіти щось робити і робити. А там вміють тільки кричати і скиглити і жалітися. Треба якось більш збалансовано підходити до самого підходу державотворення в Україні. І я думаю, що дійсно децентралізація, от, принаймні така, яка вона відбулася в даному місці, вона дуже робилася. Треба розвиватися як підходний проект для України, треба розвивати і надалі. З приводу того, ви приїхали, це було ваше власне бажання, чи все ж таки якась партійна лінія стежує? Ні, це не партійна лінія, це було звернення громадян України. Я все звернення, вони мене надходять, я намагаюся вивчати ситуацію. Я не можу сказати, звичайно, що ідеально все і у вас. Да? Якби, звичайно, є якісь проблеми, але девіз повинен бути такий, що починаєш з себе. Якщо ти хочеш працювати, то ти й будеш. Якщо ти не хочеш працювати, то залишишся все одно. Але бажаю вашому місту спокою, це, напевно, те, що не треба. Так все добре, слава Богу, не навручити, хай воно буде таке. Ви вчора провели час в Саакашвілі, так? Так. Ну, певний час. Він щось розповідав про десь? Ні, ми говорили на інші теми. Добре. Дякую вам. Дякую. Дякую.